вперше з початку повномасштабної війни у Тернополі повідомили про замінування. Людей евакуювали, вибухівок не знайшли. Нацбанк збирає гроші для ЗСУ. Під час акції «Смілива гривня» українці можуть приносити у відділення монети, які не вийшли з обігу. Майже рік у новобудові у Петрикові немає води. Чому виникла така ситуація та як люди вирішують проблему? У Тернополі повідомили про замінування залізничного вокзалу та центрального універмагу. Поліцейські отримали таку інформацію близько 12-ї години, розповів начальник вибухотехнічної служби Нацполіції області Ігор Васьків. За його словами, поліцейські разом із службовими собаками обстежили будівлі. Вибухівки не знайшли. Це повідомлення надійшло листом на поштову скриньку районного управління поліції на російській мові про те, що по Західній Україні заміновані такі об'єкти. На місця подій приїхали також рятувальники та лікарі швидкої. Людей евакуювали з будівель. Сергій розповідає, коли приїхала поліція, перебував біля універмагу. Всіх евакуювали, сказали, що є повідомлення про замінування і все. Ми всі відійшли на безпечну відстань. Зараз сказали, що вже все. Продавчиня Люба, яка торгує біля вокзалу, каже, бачила, як приїхали екстрені служби. Міліцію виділа і ці виділа, що більше вже можна видіти. Більше ні, людей багато виходили з цього. На залізничний вокзал людей не пропускали близько 20 хвилин, розповіла Світлана Сапрунова. Жінка каже, чекає на поїзд до Дніпра. Коли ми під'їхали до вокзалу, то нас не пустили, тому що вокзал був перекрит поліцією. За час повномасштабної війни це перше повідомлення про замінування на Тернопільщині, розповів Ігор Васьків. За його словами, за неправдиве повідомлення про загрозу безпеці громадян передбачене позбавлення волі від 2 до 6 років. Зазначу, повідомлення про замінування сьогодні були також у Кропивницькому, Вінниці, Рівному, Хмельницькому та Черкасах. Соломія Струс, Діана Ярошенко, Василь Панчук, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному, Тернопіль. Тернополянка Олена Моргун про благодійну акцію «Смілива гривня» від Нацбанку дізналася в інтернеті. Зараз йде в одне з відділень, щоб передати гроші. Каже, скільки копійок назбирала, не рахувала. Мені здається, їх тут не дуже багато. Збирали якось сім'єю всі разом в копілки, знайшли трошки. Я принесла копійки на допомогу Збройним силам України. Монети рахує касирка банку Ольга Калін. Ті монети, які вийшли з обігу, ми їх обмінюємо на ті, просто на гроші, які зараз в обігу. І віддаємо клієнтові. Ті монети, які зараз в обігу, я перераховую і відправляю вам на Збройні сили. Після того, як гроші перерахували на спеціальний рахунок Нацбанку, касирка видає чек клієнту. Керівник відділення банку Василь Павлович розповів, під час акції приймають лише ті монети, які не вийшли з обігу. Банк забезпечений рахувальними машинками для рахування монет, тобто в клієнтів з цим проблем не буде. Але якщо в клієнта великий об'єм монет, то ми рекомендуємо заздалегідь назначити собі зустріч. Можна на сайті банку, можна по телефону в банк собі цю зустріч призначити, щоб вже було обслуговування клієнта позачергове. Я думаю, ажіотаж почнеться з 1 вересня, коли запрацюють навчальні заклади. В нас, наприклад, в спальних районах дуже активні завжди школи, садочки. Єдиний момент в тому, що повинен бути хтось дорослий, хто буде приходити приносити оплату. Василь Павлович розповів, акція «Смілива гривня» триватиме до 31 жовтня. За виручені гроші купуватимуть зброю, військову амуніцію, ліки, харчі для українських захисників. Тарас Бурак, Мирослава Західна, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль. Без рецепта неможливо купити антибіотики з 1 серпня. Про це повідомила директорка обласного департаменту охорони здоров'я Ольга Ярмоленко. За її словами, це наказ Міністерства охорони здоров'я. На сьогодні усі медики в області мають змогу виписувати електронні рецепти, каже Ольга Ярмоленко.
Скарг, ну, вже в нас діє з першого числа, скарг немає. Абсолютно всі медики, сімейна медицина в нас під'єднані до e-health. В електронному варіанті виписують рецепти. Але тут ще залежить другий нюанс, що всі аптеки підключилися до e-health. Незначна кількість аптек не підключена, але вони працюють, або вони просто не будуть відпускати даний вид препарату. Поки що препарат можна купити як за електронним рецептом, так і паперовим, каже генеральна директорка обласного виробничо-торгового аптечного об'єднання Наталія Марків. Щоб споживачу отримати антибіотик, необхідно звернутися до лікаря і виписати електронний рецепт. На прийомі у лікаря вони отримують інформаційну довідку, з якої вже безпосередньо приходять в аптечний заклад. Інформаційна довідка на даний період, вона прирівнюється до рецепту, вона має бути затверджена, підписана лікарем і має стояти печатка лікаря. Це будинок на вулиці Підгородня 1Б, що у Петрикові поблизу Тернополя. Микола Швець купив квартиру у новобудові в травні минулого року. Розповідає, будинок здали в експлуатацію торік у серпні, але води у помешканнях немає досі. Задавали питання неодноразово, коли буде вода. Казали, що морозів не буде, воду зразу включаємо. Ну добре, не березень місяць, в квітні точно. Ну, на сьогоднішній день ми вже маємо серпень. Води немає. Їдемо до дітей там покупати, все таке, воду возимо з собою кожен день. Піднімаємо на четвертий поверх з дружиною, все, так живемо. Щодня на побутові потреби використовують не менше 100 літрів води, каже Світлана Швець. Отак миємося, умиваємось, зуби чистимо, все. Один одному злили. І пішли на роботу. Марія Хуман також придбала житло у новобудові на вулиці Підгородня 1Б. Як купляли, перераховували гроші за дану квартиру, нас запевняли, що вода буде в найближчому часі. Право власності ми отримали. Почали робити ремонти, води немає, ремонт робити складно, воду возили, носили. Зараз заселитися неможливо, бо немає води. Щоб вирішити проблему, писали звернення до забудовника та до міської ради, розповідає Марія Хомин. Однак відповіді не отримали, каже жінка. Зверталися комфортаун до забудівника, обіцяють, дзвоніть через два тижні, буде вода через два тижні, дзвоним через два тижні, є якась проблема. І так кожен два тижні, подзвоніть через два тижні, так ти тягнеться, тягнеться. Знаю, що багато людей живе на квартирах, бо попродали свої квартири в різні ситуації і купили тут. Люди з Києва попереїжджали, живуть на квартирі і не можуть заселитися. Зверталися в водоканал, відповіді нам ще не дали. В міську раду писали листа, чекаємо відповіді. У комунальному підприємстві «Тернопільводоканал» ситуацію прокоментували так. «Тернопільводоканал погодив документацію забудовнику, якихось додаткових умов чи якихось перепон не чинив. Натомість забудовник підключив будинок з відхиленням від погодженого проєкту та не виконав зазначені в ньому технічні умови. Як тільки будуть ці порушення усунуті, будинок відразу під'єднають до мережі». Які умови проєкту порушив забудовник, Антон Федорців не уточнив. За коментарем з цього приводу ми звернулися до забудовника. В офісі фірми на вулиці Чумацькій керівників не застали. Головна інженерка цієї фірми Олена свого прізвища жінка не назвала, телефоном розповіла, чому до цього часу не усунули порушень. Це є процес. Люди з Запоріжжя їдуть робити прокол біля західного ринку. Ну, а це чому? Голова водоканалу. Воно не стосується біля нашого будинку. Водоканал хоче, щоб ми зробили їм роботу для міста. І ми її робимо. Щоб дізнатися, як ввели в експлуатацію будинок, у якому немає водопостачання, ми звернулися із запитом до Державної інспекції архітектури і містобудування України. Телефоном нам повідомили, що будинку на вулиці Підгородня 1Б в експлуатацію не приймали та не готували документи, бо їхню організацію створили 15 вересня 2021 року. Це зробила Державна архітектурно-будівельна інспекція України, яка ліквідована. Любов Гадомська, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопільщина.
Дочерткова надійшла допомога від французького міста Безьє. Це вантажівка із продуктами, засобами гігієни та побутовою технікою. Зокрема, там холодильники, пральні машинки, пилососи і телевізори. Ці речі планують роздати жителям міста, будинки яких були пошкоджені під час ракетного удару. Про це повідомив речник Чортківської міськради Тарас Заєць. За його словами, Безьє – місто-побратим Чорткова і вже не вперше надає гуманітарну допомогу. Волонтери зі США купили тепловізор для студента Тернопільського педуніверситету Юрія Галицького та його побратимів, які зараз воюють на сході України. Про це розповів доцент історичного факультету, де навчається хлопець, Володимир Кіцак. Кошти на нього дали друзі нашого замдекана хіміко-біологічного факультету Андрія Герца, а власне Стів та Грегор з міста Ан-Ербор, штат Мічиган, Сполучені Штати Америки. Оце, власне, він орієнтовно 1500 доларів коштує. Ось це не найдорожчий варіант, але для тої мети, якою він призначається, тобто для розвідки, він ідеальний. За його словами, відправку на передову організовують разом зі студентами факультету. Окрім тепловізора, планують відправити також тенти та водонепроникні військові пончо. Так чоловік Ольги Кундис щодня допомагає їй спускатися з квартири на прогулянку. Ольга мешкає на 3-му поверсі. Поруч зі сходами тут пандус, який зробив її батько з чоловіком. Проте, каже жінка, ним небезпечно спускатися, адже кут нахилу дуже високий. 5-7 градусів – максимальний кут, по якому можливо виїхати. Все решту – це небезпечно. А тут, рахуйте, що тут десь 45 градусів. Де 5, де 45 – це велика різниця. Ну і крім чоловіка, мене ніхто не може спустити і витягнути на вулицю. У Ольги міопатія – захворювання м'язів. На візку вона пересувається з 2020-го. Каже, ці 2 роки зверталася до селищної ради, аби її облаштували автоматичний підйомник. Розповідає, відповіді не отримала, тому подала до суду. Роки йдуть, вони, на жаль, додаються. Ну і чоловік не в змозі мене ще кілька десятиліть тягати по сходах. Крім того, що Ольга не може самостійно вийти з квартири, їй важко пересуватися і селищем. На більшість тротуарів вона не може заїхати і з'їхати самостійно. Ось таким чином долаємо дорогу додому. Як бачимо, тротуари абсолютно не є доступними і абсолютно, можна сказати, вони і відсутні. А це пандус, який облаштували неподалік поліклініки. Далі ризикувати не будемо ні життям своїм. Ні оточуючим. Ользі, як і іншим людям з інвалідністю, потрібно щороку проходити реабілітацію. Проте у відділення, де можна це зробити, заїхати не може, каже Ольга Кундис. Були від нас безліч звернень. Ось пандус на в'їзд в водолікарню є, але всередині водолікарні немає ні доступного санвузла, туалета відповідно, вбиральні. І процедурами скористатися на 1-му поверсі ми не маємо можливості, тому що немає підйомника, немає палати, в якій би можна було переодітися для того, аби прийняти процедури. Із проханням прокоментувати ситуацію з доступністю в громаді та встановлення підйомника в будинку Ольги Кундис ми звернулися до голови громади Степана Карпа. Коментарі на камеру давати він відмовився. Ми написали інформаційний запит до Гусятинської селищної ради. Нам відповіли, що будинок, в якому живе Ольга Кундис, не на балансі селищної ради. Адвокат Віталій Вітів каже, у законодавстві є документи, які вказують, що місцева влада зобов'язана облаштовувати доступний простір для людей з інвалідністю. Наявні в Україні нормативно-правові акти, які регулюють правовідносини із особами інвалідами, однак вона дуже широкого значення, і там, зокрема, передбачено, що органи місцевого самоврядування, органи державної влади повинні приймати програми розвитку інфраструктури для таких осіб, де закладати відповідні кошти. У випадках, якщо органи місцевого самоврядування посилається на те, що в нього відсутні бюджетні кошти на встановлення відповідних пристосувань, то слід звернути увагу на практику Європейського суду з прав людини. Цей суд зазначав неодноразово в судових справах щодо України, що відсутність бюджетних коштів не є підставою для відмови вчинення або відмови в праві особи. Тому що розпорядження коштами, належне розпорядження, є власне функцією органу місцевого самоврядування або держави. А власне цей орган зобов'язаний задовільнити потреби людей. Також представники Гусятинської селищної ради у відповіді на запит зазначили, що з 2017 року реалізували 7 проєктів для доступності в громаді. Витратили на це майже 3 мільйони гривень. У громаді є 15 людей з інвалідністю, які пересуваються на візках. Діана Ярошенко, Василь Панчук, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопільщина. Всім привіт! Мене звати Хомко Володимир.
Я учасник 27-ї української антарктичної експедиції. Це уродженець Тернопільщини. Він наймолодший за всю історію учасник експедиції на українську станцію «Академік Вернадський». В Антарктиді 21-річний хлопець виконує обов'язки системного адміністратора, адже має технічну освіту. У серпні торік Володимир подав заявку на участь у черговій експедиції. Я насправді неслав останні дні практично своє резюме, і потім довелося чекати теж більше місяця, але потім все-таки написали, що потрібно приїхати в Київ на технічну співбесіду. Через початок повномасштабної війни в Україні команда не встигла вилетіти з Києва. Відтак вони відправилися до Польщі, звідти до Катару, згодом до Бразилії, далі була Чилі. А там із місцевого порту на Криголамі полярники приплили до станції «Академік Вернадський». Ця подорож тривала приблизно місяць, каже Володимир. Перший раз бачу айсберг, такий вау. Перші острови, це неймовірно, відео взагалі не передає цього всього. Пінгвіни теж смішні, падають там, смішно ходять повільно. Це кабінет, де працює Володимир. Хлопець каже, головне завдання системного адміністратора в Антарктиді – підтримка роботи різних систем, насамперед – інтернету. І також радіозв'язок, бо кожен, хто виходить навіть на острів, він має брати з собою рацію. Коли випливаєш на зодіакові, теж обов'язково брати з собою рації. Також хлопець має нічні чергування. Відтак, щогодини повинен перевіряти всі приміщення станції та обладнання – дизель-генератори, котли, дистилятори води. На станції є всі умови для проживання, розповідає Володимир. Зокрема, є 6 кубриків. Це приміщення, в яких полярники сплять. Схожі на плацкарт. Під час зимівлі в основному люди живуть по двоє або по одному. Коли сезон, всі кубрики повністю заселені. Їжу для полярників 27-ї антарктичної експедиції готує кухар Олег. На столах зазвичай українські страви, розповідає Володимир. Борщ, вареники, дирни. Я в себе вдома так не їв. Полярники на станції мають змогу почитати книги та зайнятися спортом. Також є приміщення для відпочинку. Там зберігаються музейні експонати, розповідає Володимир. Зокрема, фотографії з експедицій, альпіністські спорядження, валюти різних держав, настільні ігри та музичні інструменти. Ще одна традиція, яка залишилася ще з давніх часів, це коли туристки, жінки приїжджали на станцію, бармен їм наливав якісь алкогольні напитки взамін на бізгалтери. Ця традиція далі збереглася, і тут є така колекція. В Антарктиді полярники відзначають християнські свята, розповідає Володимир. Ось так, наприклад, один із учасників експедиції Сергій розмальовує великодні яйця в метеокабінеті. Також на острові поблизу станції є капличка. Тут полярники освячують Пасху. Експедиція триває рік, каже Володимир. У ній беруть участь 14 людей. Під час експедиції науковці досліджують верхню частину атмосфери Землі, вивчають антарктичних тварин та рослин. Клімат, зокрема глобальне потепління, розповідає Володимир. Наші науковці проходять з георадаром, визначають, де які є межі цього льодовика, як він зміщується з кожним роком. Хлопець розповідає, сумує за рідними та друзями, каже, на Південному полюсі за тисячі кілометрів від батьківського дому переймається долею України. Ми бачимо, як діти маленькі там продають якісь коктейлі, якісь лимонади, якісь сувеніри для того, щоб зібрати гроші і допомогти нашій армії. Тому завдяки такій згуртованості ми переможемо обов'язково. Мирослава Західна, новини на Суспільному, Тернопіль.